вагітна вдруге. Ірина Білик готується до 50-річчя. Лайма Вайкуле збирається заспівати українською на вечорі прем'єр. А також наш ексклюзив з Відня. Як зірки на українському балу в Австрії кружляли. Це світське життя, яке тясече, буде на що подивитися. Сьогодні у світському житті. Вагітна жінка – це красива жінка. То, що я секс-символ, ви пам'ятаєте? Я навіть розумію почти все, що ви говорите. Семочка, це Катя. І з Латвії з любов'ю. Серед ваших палких шанувальниць – теща президента України Володимира Зеленського. Як Лайма Вайкуле з Арсеном Мірзояном зіспівалися. Це як любов. Є електричество чи ні? Чи Тоня Матвієнко, твоя дружина, не ревнує до цього дуету? Співочому роду нема переводу. Ти приголомшила всіх новиною про вагітність. Поповнення в родині Надії Матвєєвої. Це новий член вашої родини. Членкиня, як то кажуть. Сезон балів у Відні. Сьогодні твій бальний дебют. Я відчував себе попелюшком. Як українські зірки на балу в Австрії кружляли. Чи очікували, що ось такі масштабні бали у Відні проводять українці? Вечір прем'єр повертається навесні. Удвічі більше зірок, удвічі більше нових пісень. Концертне шоу від творців світського життя тепер відбудеться 2 дні поспіль. 29 та 30 березня – різні склади артистів. До сузір'я хедлайнерів долучиться і неперевершена Лайма Вайкуле. Тільки на вечорі прем'єр вона обіцяє заспівати українською. А поки дивимось, як пройшов київський сольний концерт латвійської гості. З ким з українських музикантів вона заспівала дуетом? Ще не вечір. Латвійська зірка Лайма Вайкуле влаштувала у Києві камерний концерт при свічках. Романтичні хіти у свято любові. Ще не вечір. Еще не вечер, ошибок прошлых мы уже не повторим. Еще не вечер, еще не вечер, продлится день счастливый для нас с тобой, любимый. Пусть говорят, ничто не вечно под луной, пусть говорят, что мы расстанемся с тобой. Только я в плен не сдамся в будущем года. Лаймо, вітаємо вас у Києві. Ви все частіше і частіше приїжджаєте до України. Я не знаю, чи знаєте ви, але серед ваших палких шанувальниць – теща президента України Володимира Зеленського. У неї хороший вкус. Ви з нею знайомі? Ні, я не знайома. Я знайома тільки з вашим президентом. Талантливий чоловік. Зараз через коронавірус ви взагалі скоротили свій графік, намагаєтеся не літати і взагалі намагаєтеся більше проводити часу вдома. Я так розумію, що виняток зробили для київського концерту. Ну, я така перестраховщиця. У мене з собою, між прочим, маски, все з собою. Ну, я летіла на Air Baltic, і я думаю, ні, нашого в нас там ще нету. Ну, якщо хтось зачихав би, клянуся, я би одягла б маску. Взагалі в Україну приїжджаєте все частіше. Це з чимось пов'язано з особливою любов'ю до України. Я навіть розумію почти все, що ви говорите. Я щаслива бути на Україні, мені подобається. Я обожаю Київ. Ну, Санахан – моє любиме місто. Колись ми з вами ходили в Санахан, там намагалися щось купити. Дуже приємно було, якось тепло. З вашим супутником по життю, з громадянським чоловіком, ви разом буквально з юності. Який секрет цього? На самом деле, самое главное – терпение. Ну и женщины же всегда под себя сделают мужчину. Поэтому сначала тяжело, а потом уже просто. А скільки років ви разом? З 19. Романтика ще існує у стосунках? Ви романтична пара? Ну так, да, ми романтики, так. Да. Я дуже рідко випиваю. І коли я це роблю, то можемо витворити все, що угодно. Можемо в морі купатися, ночью піти. В холодному Балтійському морі купатися? У нас теплее вода, ніж в Одесі. Сьогодні на одній сцені ви заспівали з Арсеном Мірзояном. Зараз ви будете записувати дуетну пісню. Як взагалі з'явився цей дует? Арсен, я його перший раз побачила на фестивалі «Рандеву» в Одесі.
И я его сразу запомнила, понимаете, как вот... Это как любовь. У тебя есть электричество или нет? Вот с Арсеном было. И с Монатиком было. И, кстати, мы там готовим кое-что, но пока не буду говорить. Поэтому вот с людьми, с которыми есть это электричество, не надо ничего подтягивать. Все так легко. Да, и как будто 20 лет уже пел вместе. Чи не думаєте заспівати українською? Я бы очень хотела. Я попробую, может быть. Лаймон – улюбленець. Спеціальний гість атмосферного вечора – співак Арсен Мірзоян. Послухаймо, як зірки звучать дуетом. Якщо ти зі мною, дуй лиш попутний вітер, твоя душа зі мною, якщо ти зі мною. Арсене, ви з Лаймою Вайклем познайомилися влітку в Одесі на фестивалі «Рандеву». Саме там, я так розумію, виникла ідея дуету. Якою була ось ця перша зустріч? Я просто собі стояв в коридорчику там десь, і тут іде Лайма і впізнає мене. І я був здивований, ого, мене впізнає Лайма Вайкуля. Ну, для мене це, ну, дуже приємно. Чи Тоня Матвієнко, твоя дружина, не ревнує до цього дуету з Лаймою Вайкуля? Ні, вона, до речі, ставиться адекватно. Чи буде відеокліп? Яка подальша доля цієї дуетної пісні? Я би... інвестував. Ну, якщо буде вирішуватись доля, чи буде відеокліп, і постане питання, хто інвестор, я б інвестував. Добре. Лайма Вайкуле почує цю твою стратегію. Головне, щоб Тоня не була проти цих сімейних інвестицій. Я їй про це не скажу. Паурица пікатіль, я шума ускоряя шаг, когда меня вылюбили, я делала все не так. По улице Пикатинни я шла, ускоряя шаг. Когда меня полюбили, я делала все не так. Далі. Віденський вальс у вишиванка. Сьогодні твій бальний дебют. Як в Австрії український бал відгримів? Я відчував себе попелюшком. Друга вагітність Джамали. Така, думаю, ні, щось не то. Як Ірина Білик готується шостий десяток розміняти? Змошок немає вже років 20. У ліжку з зіркою плейбою. У свій день народження я прокинулась у ліжку з Дашею Астаф'євою. Бабусі хайпують. Таємне минуле дизайнера Андреа Тана. Я у дитинстві торгував рибою на базарі. Що об'єднує Ірину Білик, Зумою Турман, Наомі Кембл та Клаудію Шифер? Усім цим красуням цього року виповнюється 50. Як готується відзначати круглу дату українська поп-діва? Далі в нашому інтерв'ю. Мелодія для двох сердець. Композитор Влад Дарвін і співачка Альоша запрошують на спільне романтичне шоу. Перед концертом – святковий коктейль для зіркових гостей. Ірино, сьогодні ти прийшла підтримати молодших колег, хоча у самої купа справ. Зовсім скоро твій ювілейний концерт. Ірині Білик 50. Висить величезна афіша розміром у п'ятиповерховий будинок просто на Палаці Україна. Не боялася ось так відкрито на всю країну називати тур цифрою свого віку? Я вважаю, що потрібно українським жінкам вже нарешті пишатися тим, що нам буває 50, і починати про це голосно казати, тому що ми дійсно найгарніші після 50. О!
Що ти готуєш до ювілею? Сукні у 50 мають ставати ще коротші, зморшок не має стати взагалі. А, зморшок немає вже років 20. Ми всі видалили і на старті. На старті. До речі, дякую своїй мамі і бабусі. У нас взагалі всі там 80-90 живуть і нікуди не ходили, там ні в які салони, а ножки гарні. Обличчя без зморшок таких особливих, тому мені пощастило. Що стосується вбрань цього разу, що це буде? Тільки діаманти. Всі три костюми – це будуть яскраві діаманти. Не так давно у чоловіка був день народження. Як ти вітала? Які сюрпризи робила? Я подарувала йому кросівки дуже модні. Влад Дарвін, на концерті якого ми сьогодні зустрілися, він взагалі композитор. Чи думала ти коли, що Влад Дарвін може тобі щось написати? Він український Елтон Джон. Нехай так всі говорять, тому що дуже полюбляють у нас ці ярлики такі. Ну, про те, що я секс-символ, ви пам'ятаєте, звичайно. Так що такі мелодії, які є у Влада Дарвіна, я вважаю, ні в кого в Україні, окрім мене, немає. Я лише твоїм відкриваю свідчай. Наталю, саме Влад Дарвін написав ту єдину поки що пісню, яку ви вирішили заспівати як артистка і як співачка. Для мене Влад Дарвін – це особлива людина, і саме завдяки цьому кліпу ми познайомились, завдяки цій пісні ми познайомились, ми стали дуже близькими, і коли я розлучалася з чоловіком, це був той друг, який мене дуже сильно підтримав, на відміну від багатьох, хто мене не засуджував, а на чиєму плечі я ридала, і він казав, ти найкраща з людей, все буде добре. Є бажання стати співачкою? Мені просто подобається співати, і коли мені це подобається, я буду це робити з тим, з ким мені це подобається. І я хочу власним прикладом показати, що робіть те, що ви хочете, те, що приносить вам задоволення. Це терапія від депресії, від багатьох негативних. Краще співати, ніж пити, я так скажу, горілку. Відпочивали в Таїланді взимку чи їздили усією родиною? Чи взяли меншу доньку в такий далекий переліт? Я завжди їжджу великою компанією. Я брала і доньку, і сина, і Діму Карпачова, і його сина, і інших своїх друзів, немедійних. Тому ми завжди на такий тривалий час їдемо компанією. Тобто у вас такий був психологічний табір в Таїланді? Чесно, визнаю, що в нас навіть, незважаючи на те, що в нас є ще стосунки, у кожного з нас ми часто можемо поїхати з ним тільки вдвох на відпочинок з дітьми. У нас є така особливість в стосунках наших. Як другі половинки на це реагують? А ми їх не запитуємо. Вони зустрічають в аеропорту, що їм залишається. Щеня ще й не гавкає. Телеведуча Надія Матвієва завітала на музичний вечір разом з домашнім улюбленцем. Світський пес в центрі уваги. Надія, знайомте зі своєю сьогоднішньою супутницею. Семочка, це Катя. Катя, це Сима. Це новий член вашої родини? Так, член кіня, як то кажуть, бо це дівчинка, їй майже 4 місяці, важить вже майже 5 кілограмів. Про породу нічого не можу сказати, тому що це цуценя, яке разом з її братиками та сестрою знайшли у парку, у коробці, хтось викинув їх. А дівчата, яких я знаю, знайшли, врятували, вона лежала у стаціонарі, лікарі казали, лише 40% на життя у неї шансів, вона вижила, і я вирішила, що має вона жити зі
мною. Як домашні поставилися до нового члена родини? Вони не хотіли, вважали, що в мене немає часу, і взагалі, як це собака вдома, ну ти знаєш, як іноді буває. А зараз всі кажуть, така чемна, гарна, всі вже люблять. Чи одразу ви зрозуміли, який характер у Семі? Тому що вона так сидить, ніби дитина така на ваших руках, і так до вас пеститься, ластиться. Сема буде чемною, вона буде знати правила, їй буде добре утримувати, вона буде молодець. Давай я зараз просто скажу усім господарям собак, які нас дивляться. Будь ласка, прибирайте кучі за своїми собаками. Як це робимо? Ні, Сема робить кучі, а я за нею прибираю. Катя, я роблю це з задоволенням. Ви вже шиєте сама гардероб для Семі. Так можна дійти і до власної колекції для собак. Були холоди, і я знайшла свій старенький светер, який не знала, куди подіти. Просто розрізала і пошила їй такий сюртук. І вона гуляє модна і вся. Але я вже чула від собачників, зараз я з ними знайомлюся активно, що вони купляють у дитячому секонд-хенді одяг дитячий, розумієш? І з нього шиють самі одяг своїм собакам. Це просто особливо каста людей, ці люди, у яких собаки. Ви готуєтеся до весни, зараз у вас кето-дієта і інтервальне голодування. Скільки кілограмів зайвих вже скинули і скільки ще попереду? А в мене не було зайвих кілограмів, я не для схуднення це зробила. Я хотіла позбутися тяжіння до солодкого. І мені вдалося це за допомогою кето-харчування. Двічі на день я їм, от я можу зранку випити каву, потім десь о 12-й поїсти вперше, і через 5 годин приблизно знов їм, і все. І все. Понад 1 мільйон гривень на декорації. Не тільки піснями, але й візуальними ефектами дивують глядачів молоді артисти Влад Дарвін і Альоша. Вітаю вас з концертом. Як ваші половинки поставилися до того, що ви вирішили влаштувати спільний концерт? Взагалі кажуть, що дружби між чоловіком і жінкою не існує. Ви не дружите? Ви просто колеги по сцені. Ви просто не бачите, як ми спілкуємося за сценою. Це, ну, такі сварки, я можу сказати, сварки. Тому що в мене одна думка, в нього зовсім інша. Сварки постійно, я навіть Олені не казав. Я вчора навіть плакав після нашої зустрічі, чесно. У вашому тандемі, Олено, ти взяла на себе роль жорсткої злої тітки. Я не те, щоб зла тітка. Я просто маю свою думку і свій характер, який я проявляю. Якщо мені щось не подобається і щось нелогічно стається, мене це жахливо дратує. Статися або так, або ніяк. Так. Дружба, вона передбачає, ну, постійне якесь спілкування, щоб ми ходили разом в кафе, щоб ми зустрічалися родинами. У проєкті я пропонував там Олені, наприклад, щоб ми родинами зустрічалися. Ну, це було б цікаво, але всі такі very busy, розумієте? Дуже зайняті. Так. Що, коли у вас діти з'являться, я попитаю у вас. Як святкували 14 лютого, День Святого Валентина? Я повернулася 14-го тільки з гастролів своїх, Тарас поїхав на свої. Я навіть встигла образитися трохи, думаю, ну ти диви, він не позвонив, не написав. Такий зайнятий концертом, я розумію, але все одно. Але я приїхала додому, побачила, він в конвертику там дещо написав. І букетик, і все було вдома. Кохання, воно таке, не завжди 14 лютого разом, але завжди кохаємо. Дебютантки в вишиванках кружляли під вальс Христини Соловій. У Відні відгримів український бал, де ми зустріли і оперних дів, і рок-легенд, і нащадка гетьмана. Запрошую вас до Австрії. Зі своїми танцями у Відень розкішний палац Ферстеля заповнюють дебютантки у вишиванках і шляхетне панство у вечірніх вбраннях. Українці Австрії дають власний бал.
Вітаю лідера гурту «Скай» з дружиною. У Відні на українському балі чи якось особливо готувалися? Чи був у рокера смокінг і метелик? Ні. Не було. Ні, не було ні смокінгу, ні метелику. І навіть більше скажу, метелик і спеціальний такий пояс я купив, але забув успішно в Києві. Метелик позичив в друзів. В готелі я зрозумів, що я забув підігнати штани. Тобто класичні штани нові продаються, вони не підкочені, не зафіксовані. Це перше в житті класичні брюки? Ні, це не перше, просто я забув це зробити в Києві і за 35 хвилин власноруч готельною ниткою і іголкою я сам підшивав собі штани. Справжні рокери не дають дружині підшивати брюки, а шиють самі. Дружина була зайнята, вона займалася зачіскою. В нас була година на все про все. Але ми впорались. Я відчував себе попелюшком. Ви взагалі візажист і перукар. Зрозуміло, що своїм стилем ви займаєтеся самі. А ось Олега стрижете ви. Даю настанови, от фотографію, як я би хотіла, щоб він стригся. І він іде в чоловічий барбершоп, там атмосфера правильна. Я приходжу в барбершоп, кажу, от так. Бачиш, отак, він так, окей. Дуже важкий клієнт, тому я... Не беретеся стригти. Це на правах реклами, так. Не беретеся стригти з власного чоловіка. Ні, стригти не беруся. Сьогодні ми зустрілися у Відні, але ви багато часу проводите у Іспанії, під Валенсією. Чи маєте ви там нерухомість, що так часто можна побачити ваші світлини саме з тієї місцини? Моя мрія, звичайно, що ми там купили якусь нерухомість в майбутньому. Дивилися, скільки може коштувати квартира в Іспанії на цьому узбережжі? Десь приблизно таку, як ви б хотіли. За 100 тисяч євро можна купити абсолютно нормальне житло, дуже класне. І це вже буде навіть будинок. Навіть з басейном. У кожного солов'я пісня своя. За музичний супровід вальсу дебютантів відповідає випускниця «Голос України» Христина Соловій. Тримай мене вічно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй себе. Христино, вітаю з дебютом. Тому що сьогодні твій бальний дебют. Саме під твою пісню вальсували дебютанти на паркеті. Чи будеш ти танцювати? Чи вчила ти бальні па перед поїздкою у Відень? Слухай, я вчила бальні па, коли була, не знаю, школяркою. І я дуже любила ходити на заняття з бальних танців. Але, розумієш, сталася велика біда. Мій партнер пішов на тхеквондо і покинув мене. І все, на цьому мої бальні танці закінчились, тому я тепер на бали буду ходити на от такенних підборах і казати всім, чому я не танцюю. Не так давно вийшов відеокліп, вийшла нова пісня, і це перший дует в твоїй кар'єрі. І як це не дивно, це не з твоїм ідейним натхненником і продюсером Святославом Бакарчуком, а це з Олегом Скрипкою, іншим виконавцем. Невідлучно я і ти. Зоря світу невід'ємно сповна, ув'язнені заковані. Що вас поєднало з Олегом Скрипкою і де ви зустрілися? Слухай, ми зустрілися вперше на «Голосі країни», і він не повернувся до мене. Ти думала про дует з Олегом Скрипкою ще з 13-го року, ще з твоєї участі у «Голосі країни»? Ні, я дуже хотіла, щоб він до мене повернувся, але про дует я не мріяла. Як і не мріяла, що до мене повернеться Святослав Вакарчук, але так вже сталося. І тут до мене дзвонить Олег Скрипка і каже, що він написав дуже гарну пісню і хоче її зробити в дуеті тільки зі мною. Як я могла відмовитись? Коли ти зрозуміла, що пісня називається «Зима», а у Олега є пісня «Весна», ти зраділа? Побачимо, як проживе наша зима, тому що весна у Олега живе дуже довго і дуже активно, і дуже буйно, скільки років. У кліпі на пісню «Зима» ви з Олегом Скрипкою танцюєте віденський вальс. Такий достатньо чуттєвий і навіть пристрасний, з такими обіймами. Якими були зйомки? Мене трішки
тільки колінця тремтіли, якщо чесно, от зізнаюсь. Тому що цей кліп подивляться мої батьки. Олег – одружений чоловік. Пісня дуже романтична, атмосфера дуже романтична. Ще й режисер постійно під'юджує. Дивись на Олега Христина, підійди ближче до Олега Христина. Ну, звісно, що я хвилювалася і старалася якось тримати оцей баланс, щоб не перегинати з емоціями, які вже і так були. У Відень ти приїхала заздалегідь, напередодні балу, встигла погуляти музеями. Випала злива. Нам нічого не залишалося з командою, як заритися в музей Альбертіно, а потім ми пішли в якийсь віденський генделик на віденський шніцель, який я не їла, тому що я не їм свинину і в чотири лапих не їм. Так сталося, що саме твоя подорож до Відня припала на День Святого Валентина. З ким же ти його святкувала тут у Відні? Я його святкувала з найкращими чоловіками минулих епох, з відомими художниками і з їхніми картинами, і це було прекрасно. Ну, тебе не засмучувало, що поруч немає коханої людини? Я не відповідаю на такі питання, але ти майже витягнула в мене відповідь. Я сумувала за своєю коханою людиною. Сумувала? Так. Якось святкувала? Тортиком, серденьком. Моя бабця і моя мама казали, що це день Гамана, і ми таки не святкуємо. Працює торгівля, і торговці просто намагаються збути всі ці валентинки, м'які іграшки, квіти. Тим не менше, я ж завжди рахувала свої валентинки, скільки я їх отримувала в школі, і пам'ятаю, які маразматичні там були фрази. Ти була популярною дівчиною в школі? У мене завжди було найбільше валентинок. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч гоки збирай. Вийди, кохана, я працюю зморена, хоч на хвилиноньку гай. Олеже, це вже третій ваш український віденський бал. Які були перші враження? Чи очікували, що ось такі масштабні бали у Відні проводять українці? Прогресія геометрична. Це вже в три рази більше. Це інша зала. Це центральна, ну майже саме центральна віденська зала. І я так розумію, що скоро центральний бал віденський буде саме український. Ну їм вже це набридло. Воно вже там у них... Скільки там, 250 років вони ці бали роблять, а ми з свіжою енергією, молода кров. Те, що брали участь у танцях зірками, допомагає тепер на балах? Танці з зірками дійсно мені дали базу, але от що цікаво, все, що ми робимо, воно якимось чином передається нашим дітям, незбагненним чином. І в мене мій молодший син, він бальник, він танцює. І він отримує медалі і дипломи. Він дуже добре танцює. Бальні танці, так. В нього є партнерка, і вони беруть участь у бальних турнірах. В міжнародних. Чи тато переживає, вболіває, їздить на турніри? Та там не так. Я приїжджаю з гастролі раз, а син так, ми розмовляємо, в мене медаль є, там показує мені медаль. Тепер син може повчити тата, як вальсувати правильно. Він вальсує краще за мене, 100%. Зовсім нещодавно вийшла нова пісня, яку заспівали ви у дуеті з Христиною Соловій. Є там моменти наприкінці кліпу, де там, прямо таки сказати, якась історія Лоліти десь проглядається. Христина така зовсім юна, тендітна, молода, і ви, Олеже, такий вже немолодий. Катруся, взагалі, після всіх відео, які крутяться по телевізору, по-моєму, у нас саме таке скромне. Я думав, що навпаки, там всі скажуть, ви хоча б плечика галіли чи щось таке. Безумовно, це була моя режисерська задумка. Історія Лоліти, не Лоліти, тим паче така тенденція, в принципі, в Україні спостерігається. Це є статистика. Ваша дружина, Олежа, не напружилася, коли дивилася це відео? Вона напружилась, коли ми знімали «Вечір на хуторі Блездиканьки». Там був поцілунок, псевдо, з Ані Лорак, але ми не цілувалися, насправді. Тоді дружина влаштувала вдома розгін? Ні, вона була на зйомці просто. Вона дивилася? Вона дивилася, так. Да. Українська оперна школа. Серед знаменитих гостей ошатного вечора – мецо-сопрано Зоряна Кушплер і лірико-колоратурне сопрано Сусанна Чахоян.
Оксано, для вас Відень – це друге рідне місто, тому що саме з Відня ваш чоловік, він корінний віденець, ви оперна співачка, він бізнесмен, ну просто ідеальний дует. Так, два музиканти в родині було б забагато, я думаю. Де оперна співачка і оперна прима з Києва може зустріти бізнесмена з Австрії? Ще до того та оперна співачка, яка ніколи не хотіла виходити заміж за іноземця, знайшла австрійця в Києві. І, уявіть собі, змусила його залишитись зі мною в Києві. Він був в Києві в справах? Мав справи, мав проєкти в Україні, але приїжджав дуже рідко, звичайно. А тепер ми живемо разом, знімаємо сина чудового разом, який є австрійцем. В нього австрійський паспорт. І ви народжували в Австрії? Ні, я народжувала в Україні. Ви знаєте, я такий патріот України в усьому. Чи є в вашій родині нерухомість в Австрії? У нас є квартира тут у Відні, і ми з радістю завжди приїжджаємо сюди. Дуже маємо багато друзів тут. Дві дочки від попередніх шлюбів у Альфреда тут живуть у Відні, і ми дуже всі дружимо разом. Яких австрійських страв чоловік вас змусив навчитися готувати, щоб він в Україні почувався як в Австрії? Ну, шніцелі. Без проблем, приходьте, будь ласка, і картофель-салат. Спочатку він мені подарував кулінарну книгу з австрійськими рецептами. А потім одружився. Я, звичайно, була дуже обурена, як ти смієш. Я може, чекала щось іншого, як подарунка. Перший подарунок був книга кулінарна. Ну, так, з перших подарунків, так. Але потім я зрозуміла, що це дійсно, це підтримує якось навіть наші стосунки певною мірою. Сусана, цього року у програмі «Світське життя» 15 років, а ось 10 років тому на п'ятиріччі світського життя саме ви виконали саундтрек світського життя, пісню «Іми сумок». Чи залишилася ця пісня «Іми сумок» в вашому репертуарі? Поки що ні, але я пам'ятаю. Нема переводу. На українському балі у Відні нащадок останнього гетьмана України Кирила Розумовського Грегор. Пане Розумовський, ви нащадок останнього гетьмана України Кирила Розумовського у восьмому коліні. Дуже приємно з вами познайомитися. Ми щасливчики. Нашій родині дуже пощастило. Ми залишили тодішню Російську імперію задовго до революції. Ми змушені були поїхати, бо нам більше не були раді. Але завдяки цьому ми змогли вижити та зберегти наші традиції. Ми не застали Радянського Союзу, який міг би нас просто знищити. У Батурині зберігся палац Кирила Розумовського. Чи не претендуєте ви на його повернення у власність вашої родини? Well, I wouldn't mind becoming Ukrainian. Yeah. Я був би не проти отримати українське громадянство, а більше мені нічого й не треба. Палац наразі є музеєм, так і має залишатися. Музеї надзвичайно важливі. Вони дають українцям змогу знайомитися зі своєю власною історією. А чи є якісь сімейні реліквії, які передаються у вашій родині від покоління до покоління? Так, щось є. Але найголовніший скарб – пам'ять про предків. Речі – усього лише речі. Картини – це всього лише шматок тканини із фарбами. Жодних історичних цінностей на кшталт булави чи золотих скарбів Кирила Розумовського не зберіглось? Усе було вкрадено або зруйновано. Нічого не залишилося. У Російській імперії, а згодом у Радянському Союзі, зникало все, що пов'язано з українською історією. Чи хотіли б ви опанувати українську мову? Я повертаюся до вивчення української знову і знову, десь з кінця 80-х, ще з тих часів, як вас і на світі не було. Тож ви трохи говорите. Так. Дуже багато. Не дуже багато. Але говорити трошечки можете і напевно, розумієте трошки. Ну, більше розумію, як... Не дуже багато. Я дещо розумію, але коли намагаюся говорити, страшенно плутаюся в граматиці. І це для мене катастрофа. Яких українських традицій ви дотримуєтеся? Ми православні, тож зберігаємо традиції святкування Різдва та Великодня. Я сам роблю сирну Пасху. Взагалі-то я люблю готувати. Це для мене відпочинок. А що вмієте готувати? Борщ, вареники?
Мій борщ найкращий. Його секрет у тому, щоб наприкінці додати буряковий сік для яскравого кольору. Дають лиха за каблуком. Після офіційної бальної програми майстер-клас з кадрилю для всіх охочих. Сімейний портрет Джамали мав саме такий вигляд ще напередодні Нового року. Але більше вже не приховати, що співачка чекає на поповнення. Народна артистка вагітна вдруге. А співачка Даша Астаф'єва не лише оголилася перед об'єктивом Соні Плакидюк, а й опинилася з фотографинею в одному ліжку. Зіркові відвертості ми почули на прем'єрі фешн-фільму про Андре Тана. Років у моді. Дизайнер Андре Тан запросив зіркових клієнтів і друзів на прем'єру документальної стрічки про себе. Скромність прикрашає, коли нема чим похизуватися. Не так давно ти приголомшила всіх новиною про вагітність. Ну, по-перше, ми тебе вітаємо. З якими будете стикатися побутовими історіями у зв'язку зі збільшенням родини? Треба більше дитячих кімнат, більше помічниць, більше нянь. Ти вже все це плануєш? Ми думаємо, як все ж таки... Розтягнути квартиру. Квартиру. Але, знаєш, бувають родини, в яких все набагато гірше, і вони якось влаштовуються, і в нас все вийде. Ще двох, дай Бог, і нормально. Ще двох. До цього ще двох, щоб було 4 дитини. Тоді ви взяли гарний темп, в принципі. Мені здається, що діти це кльово, вони надихають. Вони постійно тебе тримають в тонусі і дійсно налаштовують на життя. Для нас це означає, для мене, багато написати пісень, щоб був запас. А для нього це означає багато грошей. Ось всі твої менеджери, продюсери, музиканти. Всі пережили першу вагітність, народила всі. Ух, слава Богу, все, син підріс. І ось, оп, другий захід. Як всі до цього поставились? Нормально. Плануємо все, плануємо, розписуємо, знімаємо. Ти активно весь цей час працювала? І зараз вийшла пісня з Альона Альона, вийшло нове відео на цю пісню. Я взагалі не розуміла, чому я так втомлююсь. Може, тому що я тоді сіла на дієту, і мені здавалося, що мені не вистачає калорій. Ми знімали 2 доби, а рухаюсь я дуже швидко, і в мене паморочиться в голові, і вже тоді я відчувала, і така думаю, ні, щось не то. Чи свій вагітний гардероб з попередньої вагітності ти залишила чи все віддала? Віддала, дуже багато віддала. І ти знаєш, дуже кльово було, що я багато експериментувала. Я тоді була і членом журі Нацвідбору, і сиділа в Голосі країни, і ми експериментували дуже багато зі стилем. Мені писали дуже багато вагітних жінок, що я їх надихаю, що вагітні жінки не мають одягатися як мішки сіри і скривати постійно свій живіт. Вони мають виглядати яскраво. І мені навпаки хотілося довести, що вагітна жінка – це красива жінка. І зараз я так само планую дуже багато яскравих виходів. Буде зараз музична премія. Зараз будемо співати на твоїй прем'єрі, вечір прем'єри. Ну, тобто я готую дуже багато яскравого гардеробу, щоб надихати всіх вагітних жінок. А з дитячими речами як? З дитячими речами передавала дуже багато племінникам. У мене вже за цей час народилися і в Криму дуже багато родичів. Я передавала постійно, я не складую. Мама свариться, каже, ну, ти б залишила там щось на майбутнє. Я кажу, ти знаєш, мені важливо, щоб ці речі допомагали вже. Ви зважилися на поїздку на море, де, власне, була зроблена та світлина, якою ти оголосила про свою вагітність. Чи не боялася летіти? Поїхали без няні, без допомоги. Поїхали вдвох з чоловіком і з дитиною, яка не сидить жодної секунди на одному місці. Ми були втрьох, без нянь, без батьків. І така була синхронізація. Перший тиждень було дуже важко, а вже другий вже ми кайфували. Але більш за всіх кайфував Емір. Я
рекордно за цей відпочинок плавала в морі тільки один раз. Але ти знаєш, ну дійсно було щось цьому. Я задоволена. Дружні сороки орла заклюють. На модній кінопрем'єрі спокушають публіку. Фотографиня Соня Плакидюк і співачка Даша Астафьєва. Вітаю тебе з днем народження. Днями ти святкувала іменини і святкували ви їх разом на відпочинку під Львовом на детоксі. Тобто, власне, лікування, очищення, схуднення. Хто ж худне у свій день народження? Ваниш, вареники у Львові, всього цього не було? Який детокс без скляночки просеку вранці? Я вважаю, ніякий. Такий детокс я бажаю просто кожному. І вважаю, що я, боженьку, не гнівила всі 31 рочок мого життя, тому що у свій день народження я прокинулась у ліжку з Дашею Астафьєвою. Опа! Тобто ви могли стати першою парою дівчат, які поголосили про свої стосунки. Ви уявіть, скільки було б голосу. Тому що насправді після вашої світлини у басейні у інстаграмі перша думка, яка спадає, що тепер Даші подобаються жінки. Ми б могли стати парою, але у Соні є кавалер Бося, а в мене Чичіко. Вибачте. І це собаки, Даша. Ну а що робить? Це інша тема, дівчата. Та-та, на зоо починається. І тим не менш, що це за історія, що ви прокинулися разом у твій день народження? В день народження Соні я взяла місію масажиста на себе, робила масаж стоп, і так ми і заснули. Прокинулись разом, назвемо це так. Ви схудли? Я ні. І я ні. Я не намагалася схуднути, я дуже хотіла трошки відпочити, виспатися, тому що цього року в мене не вдалося відпочити. І коли Соня запросила на день народження і сказала, що ми поїдемо в таке місце, я, не вагаючись, сказала «Так!». Ми дуже багато сміялися, дуже смачно їли і дуже міцно спали. Дівчата, ви стільки натяків дали, що ви дійсно зараз після цього інтерв'ю можете стати офіційно першою лесбійською парою. Бабусі хайпують. Так, бабусі хайпують. Ми бабусі, яких ви заслужили. Службу і в дружбу. Вбрання від Андре Тана на вечірці вигулюють танцівниця Ілона Гвоздьова, гімнастка Ганна Різадінова та співачка Гайтана. Гайтана, сьогодні, звичайно, твій костюм від Андре Тана. Чи пам'ятаєш ти своє перше вбрання від Андре Тана? Що це було? Так, це була бахрама. Длиннюча така, як нікого не було. Це була дуже крута річ. Вона коштувала так недешево, я тобі скажу. Я ще так на нього трішки тоді образилась, тому що така була сума. Я думаю, чого він мені не зробив скидку нормальну. Але коли я її вдягнула, я зрозуміла, що це так круто пошито. І вона коштувала цих грошей. Тому що я коли виходила куди-небудь в неї, всі казали, вау, яка гарна в тебе ця штука, сукня, тере-светр, що це? Тому що я йшла, і ці бахроми танцювали зі мною, як в Африці. Який це був рік? Я не знаю, це було дуже давно. Це було років 15 тому, мабуть. Чи Андре Тан шив тобі концертне вбрання? Остання річ – це були штанці дуже круті з нової колекції. Вони просто виглядають і сидять. Так, як, я не знаю, як Наомі Кемпбелл, така вся. І топ до цих штанців, це я нашила на сцену. Чи були вбрання за всю твою кар'єру ті, які ти ось дивишся і трошки тобі за них соромно? Можливо, якось сукня задиралася і було видно більше, ніж ти б хотіла з партеру?
Так, ці сукні я просто ненавиджу, тому я навіть не шию ці коротенькі сукні, тому що співати з мікрофоном і тягнути цю сукню донизу, щоб вона не підскочила, я просто ненавиджу. Для мене краще я вдягну якісь спортивні штанці, якщо такі вже дедлайн і просто нема чого вдягнути, ніж відчувати себе дискомфортно. З того, що ти вдягала, так можеш згадати, що щось тобі заважало, щось було не так? Це були паєтки, які мене просто ранили, коли я йшла. Якось так воно було пошито, що я йду і просто вони шкрябують, і мої ноги були в крові. Я ненавидила цю сукню, я просто молила Бога, щоб доспівати до кінця цей концерт, тому що це був треш. Рік зйомок, 4 міста, архівні кадри за 20 років. Професійні та особисті секрети Андре та Анна вперше на великому екрані. Андрій, вітаю тебе з прем'єрою фільму. На тебе можуть подати позов до суду Грінпіс, тому що запрошення на цю прем'єру були у вигляді маленьких акваріумів з маленькими синіми рибками. Ну і доля цих рибок не завжди відома. Чому запрошення було у вигляді рибки? Тому що я у дитинстві торгував рибою на базарі, і вона мене навчила завжди боротися, торгувати, боротися в житті. І тому риба – це символ цього фільму. Для документального фільму про тебе використовували дуже багато архівного відео. І ти там молодший, і зуби в тебе не такі білі. Було те, що ти заборонив ставити у кіно? Ні, такого не було, тому що коли йдуть тітри в кінці фільму, це відео я ніколи не бачив. Це колекція дитячих сарафанів. І це був показ в інтернаті. І мені 10 років, і моя вчителька по курсам крію, вона, Любов Павловна, вона там. Я її побачив, я розплакався. Там я такий, знаєш, гліст в обмороки. Дуже-дуже худий, одні великі губи і великі такі Шнобель. Ну, я в дитинстві завжди такий був, знаєш, дуже страшний. Зараз я, знаєш, як дорогий коньяк. З кожним роком все краще і краще, як моя дружина. Ще й дуже скромний. Чи є моменти, якийсь одяг, якісь моделі, які ти створював, і за які, ну, м'яко кажучи, соромно? Ой, мені дуже соромно за сукню Періс Хілтон, тому що вона була дуже інша. Вона була пошита з іншої тканини, і вона була зовсім не схожа на мою колекцію. Ну, ти ж пам'ятаєш, що Періс тоді сказала: ні, я хочу сукню, блям-блям-блям. Я впевнена, що серед глядачок є ті, що вважають, якщо ти дружина дизайнера, то в тебе проблем з одягом взагалі немає. Це приблизно так і є? Так і є. Так і є? Так і є. І мені не все одно. І все тільки Андретан. Тобто є табу на інші бренди. Так, якщо я одягаю інший одяг, мене розстрілюють. Чесно, так. Чима? Я ненавиджу інші бренди і не хочу, щоб моя дружина носила інші бренди. Чи вистачає речей Андретана? Чи іноді дивитися десь в інстаграмі, чи десь на подружках, думаєте, ось якусь сукню Dolce & Gabbana мені все ж таки б хотілося. Вистачає, дійсно. 60 квадратних метрів наш. Гардеробна кімната, так. І половина – це мої плаття. Світський тиждень добігає кінця, а ми вже знімаємо для вас нові події та ексклюзивні інтерв'ю. До зустрічі наступної суботи. Заходьте на наші сторінки в соцмережах, а також пишіть на електронну пошту світське1+1@ukrnet. Ваша Катя Осадча.